Герої серед нас. Дніпрянин Юрій Васецький врятував хлопчика з-під завалів будинку, куди днями прилетіла ворожа ракета. Чоловік – колишній тренер з боксу 12-річного Ростислава. Він був якраз неподалік та одним з перших прибув на місце вибуху. Каже, здираючись на поверхи самотужки, не думав за власну безпеку, сподівався, що зможе комусь допомогти. І допоміг. Окрім Ростислава, з другого поверху зруйнованого будинку врятував жінку з дитиною. Діяв виключно на якихось природних інстинктах та адреналіну. Забравшись туди, стояли стовп пилюки, тобто стіни, перестінки. Вони підняли шар пилюки, там вже кричав. Я навіть не пам'ятаю, що кричав. Звав Ростика. Ну і так вийшло, що ніша, частина кухні, перестінок, вони впали і зробили такий трикутний бар'єрчик, звідки льо вискочив Ростик. Коли я побачив, що він не ускорений, та ще й в наплічнику, думаю, ну все, цей пацан не пропаде. В момент прильоту, згадує хлопчик, перебував на своїй кухні на третьому поверсі. Ростислав зазначає, його врятував TikTok, бо затримав та не дав вийти на сходовий майданчик будинку, де хлопець міг загинути. Врятовані мешканці безмежно вдячні герою за порятунок життя. Він досить гучно кричав в слухавку. Я не могла розібрати його слів. Коли я зрозуміла вікна, скло, мама, що робити? Я скерувала його до ліфту, сказала, щоб він там сів, зігнувся і чекав порятунку. І кажу, ні в якому разі не виходь на сходини, бо там скло і так далі. Кажу, не виходь на сходини ні в якому разі. Останнє, що я від нього почула, мама, сходин немає. Тоді я зрозуміла, що це прямий ракетний приліт. Я нічого, чесно кажучи, не побачив. Лише коли мене виводили, я тільки побачив, що все було в пеплі, все осіло вже. Нічого, тобто я лише побачив, що дуже багато покрилося пеплом, і все, квартира тобто зруйнована, дверей немає. Я йому дуже дякую за порятунок мого життя, тому що ніхто не знає, що могло трапитись, якби він мене не дістав, якби він не був поруч.